Царі з численних держав світу і з усіх українських областей, які входять до складу України. Це було наймасовіше дійство, це були майстер-класи, це були великі виставки писанок, це було перше знайомство української діаспори із Україною. І, власне, на цьому з'їзді настільки Одарка Онищук із Канади себе засвітила, показала, скільки вона зробила багато для розвитку, для популяризації української писанки, що згодом ми прийняли рішення присвоїти їй почесне звання «Заслужений майстер народної творчості України». І це була перша жінка в Україні, яка отримала звання «Заслужений майстер народної творчості України» за писанку, бо раніше такі звання отримували за вишивку, за кераміку, за різьбу по дереву, а це було звання за писанку. І що варто підкреслити, що на цьому міжнародному з'їзді ще у президії сиділа Одарка Онищук, із таким нашим славним українцем, який називався Іван Гончар. Вони там мали нагоду вперше спілкуватися і знайомитися. Була Таня Осадця з Америки. Було дуже багато цікавих людей, які зробили свій значний внесок у розвиток українського писанкарства і в розвиток української культури. В наступних зустрічах я буду більш детально з вами розмовляти про того чи іншого писанкаря, про ту чи іншу писанку, чи взагалі про той чи інший символ. А на сьогодні я хотів би вам побажати всіляких гараздів, аби ви завжди були такі гарні, як українська писанка. Пишіть свої відгуки, я з радістю буду їх читати. Дякую.